На дивовижу ніч пройшла тихо. Гарно виспався після вчорашнього рейду. Сьогодні в планах відвідати Галявину, забравши там дві необхідні речі по квестам. Для Сидоровича та Сергійка, механіка військових з блокпосту. Потім повернутися, відзвітувати, а вже далі йти на смітник. Там теж купа квестів та сховків. Там маємо попрощатися з Команчим і М'ясником. Але спочатку орендуємо верстак і зробимо медикаменти. Недарма ж я стільки часу збирав різні інгредієнти для цього. Ті ж батончики, аптечки звичайні та бинти. А робити хочу більш просунуту медицину. Ту ж глюкозу, адреналін, військові аптечки. Решту продам, бо треба зменшувати вагу всього цього. Носити ж з собою ті медикаменти, котрі ні разу не використовував, така собі ідея. А також мені нещодавно випав цікавий рецепт на двигун для екзоскелета, котрий має регенерувати заряд акумулятора, коли перебуваєш в стані спокою. І всі складові вже маю, тож батарейку дуже давно знайшов і носив з собою тільки щоб віддати по квесту. Ось так. А тепер одягаємо цей блок замість військового. Побачимо, як воно працювати буде. Щоправда, шкода, що це ніяк не впливає на швидкість пересування в екзоскелеті. Віддам лемуру всі зайві речі. Вийшло на 30 000 гривень. Чудово. О, стрілянина десь. Чи то під мостом, чи то на фермі, де завжди бандити збираються. Перевіримо. Ну, що розповісти? А це ще що таке? Бюрер? Зараз випробую на ньому новий калібр. До прицілу доведеться звикати. А от кулі працюють чудово. Причому як по сталкерам, так і по мутантам. Закінчилися? Здається, так. Зараз обберу трупи та все ж пройдусь до цієї ферми. Раптом буде хтось цікавий. І хто в нас тут? Бандит. Був. І побіг, напевно, його товариш. А ще хто? Найманці. Ну то гарно. А це ще хто? Третій був? Змінимо приціл. Готово.
Маю надію, що це останній. Тепер повертаємося до бази. Продам все зайве і піду на галявину. Чудово. Механіку мотлуху на 27 тисяч продав. Якщо що ще понадобиться, заходи. Але муру майже на 10. Коротка пробіжка, проте хабара нормально зібрав. О, мутанти. Ну, то вже самі розберуться. Я тільки плоти оббілую. Та що ти вдієш, викид починається. Йду назад, буду чекати закінчення. Нарешті закінчився. Сподіваюся, хоч цього разу не буде нічого заважати. Та що за? Бандити песики. От нащо ви мені зараз? Точно, посилка. Спершу вже її заберу, а то забуваю про неї третій день поспіль. Це не гарно вже. Знайшов. Не так і довго ходив цього разу. І що у нас тут? І от нащо воно мені? Є враження, що мені немає вже сенсу їх збирати. Бо занадто мало дають речей, та й не таких цікавих для такого етапу. Ще трішки пройти і перехід на галявину. Ну що ж, ходімо. Коли вже тут, то хочу обійти всі будинки. Не тільки зібрати полишені речі, а й сховки. Мало ймовірно, що я тут часто буду. Ну, привіт. Ось і магазин. Пам'ятаю, раніше за ним було поле з аномалією. Так, коли у мене там сховок, то зараз і перевіримо. А ще пам'ятаю, що тут часто бандити бігали. Полюбляли перекривати такі локації і брати хабарі з нейтралів. О, то тут ще й артефакт. Чудово. Ого, перший артефакт за рейд і не сміттєвий. Тут же в кущах сховок. Проте нічого цікавого.
Далі в нас он ті два сховки. А вже потім піду за прототипом детектора та пеленгом на КПК посильного Сидора. Сподіваюся, хлопа тільки заблокувало, і він живий. От я так і знав. Куди ж без цієї поторочі? Мінус один. Другий. Та я й не сумнівався, що третій є. Де ж ти засів? А, поглянь, який розумний був. Проте засів гарно. Якби не оптика, не помітив би його за тим екскаватором. Заберу з тіл все цікаве, зберу сховки. Бажано брати тільки те, що буде хоч якісь кошти давати. Потрібно менше набирати різних речей. Бо це вже не діло, рюкзак аж тріщить, а у підсумку лише декілька тисяч. Більше стомлююся від такого, ніж отримую вигоди. Та й є відчуття, що північніше такий підхід може погано закінчитися. Але хоміак все ще потребує жертв. Ех. Наче все зібрав. Тепер обережно по маркерам ПДА. І хто у нас тут із цікавих? Полтергейст. Добре, що хоч звичайний. От не пощастило йому. Point 45 АЦП роблять свою справу. Причому тихо і гарно. Що у нас у сторожці? Майже нічого. А на другому поверсі? От вас тут не вистачало. Дратують тушкани. Ще один полтергейст. Чебюрер. Тримай на цукерочку. От і все, впорався. Тут ще маю декілька наводок на сховки. По дорозі збираю їх. Чений, на жаль, помер. Забрав лише прилад. Віддам Сахарову. Про смерть його колеги подоповів одразу. У
От і посильний Сидора, теж мертвий. Шкода хлопа. А ось, напевно, його вбивці. Ой, перезарядитися забув. Відступаємо. А доки перезаражався, вони десь в аномаліях померли. Не всі, що правда. А, тепер всі. Що ж, збираємо потрібні речі і йдемо на кордон. Зворотній шлях не займав багато часу. Та й нічого цікавого не відбулося. Тут ще декілька кроків і ми на кордоні.